директор Львівського обласного центру спортивної медицини і реабілітації. Центр обслуговує всіх спортсменів Львівщини, враховуючи спортсменів професійних видів, олімпійських чемпіонів, чемпіонів світу, Європи. Всі вони проходять в нас медогляд, всі вони в нас лікуються з тих чи інших проблем, в першу чергу опорно-рухового апарату. Наші спортивні лікарі дають їм кваліфіковані консультації. Ми також обслуговуємо змагання з різних видів спорту. Також в диспансері на непоганому рівні є зроблена реабілітація. Ми маємо тут непогану апаратуру, хороших фахівців з величезним досвідом, лікарів, інструкторів, лікарів з реабілітації, фізичних терапевтів. Диспансер, вважаю, як на сьогодні, на досить високому рівні проводить обслуговування наших спортсменів. Ми завжди відкриті до них. Спортсмени мають можливість протягом плюс-мінус 2 годин отримати кваліфіковану консультацію, пройти консультацію всіх спеціалістів, включаючи аналізи крові, включаючи електрокардіограму з навантаженням, ну і заключення спортивного лікаря з приводу того, наскільки спортсмен може займатися тими чи іншими видами спорту, чи наскільки люди-аматори можуть професійно, як непрофесійно займатися тим чи іншим видом спорту, щоб не принесло пошкодження для здоров'я. Тому десь запрошую всіх, в кого є такі проблеми, хто хоче займатися спортом, фізичною культурою, приходити до нас, ми вам дамо кваліфіковану допомогу, пораду, з чого починати, як починати, щоб ви дійсно були здорові і вели здоровий спосіб життя.